дорогі наші одесити, одеські батьки, ми сьогодні, як ніколи, мабуть, одеська освіта згуртована. Ми поруч з нашими дітьми, поруч з нашими батьками. І сьогодні всі одеські школи та садочки працюють на те, щоб у захисників міста було гаряче харчування, був змінний одяг. Вчителі, вихователі, нянечки, працівники харчоблоків, незважаючи і на те, що це рано або пізно, виходять на роботу, стають плече до плеча і працюють над тим, щоб своєчасно виготовити харчування і щоб у хлопців був і сніданок, і обід, і вечеря. Крім того, сьогодні дуже важливе повідомлення, мабуть, воно буде корисним для батьків одеських школярів. Сьогодні ми розробляємо програму зустрічі онлайн практичних психологів наших закладів освіти з вихованцями шкіл та садочків. І вже завтра наші психологи будуть готові, за бажанням, можна буде за посиланням, як і кожна родина отримує від свого класного керівника, долучитися до зустрічі з працівниками психологічної служби, які нададуть підтримку, підкажуть і дадуть інструкцію батькам, як діяти разом з дітьми для того, щоб мінімізувати стреси, які сьогодні отримують наші маленькі одесити.